За плечима Ольги Стефанів довгі роки праці у торгівлі. Вона виростила 4 дітей, зараз у 76-річної жінки 6 онуків та ще 3 правнуків. Все своє життя. Були діти маленькі, то я шила вночі, як спали діти. В день не можна було, бо в день інакша справа. Але я не могла відшити. Це і моє лікарство. Я вже як неділя, а якщо попадає зважений свят у купі, я не можу пережити. Я вже чекаю в борщ, то минуло, аби я вже шила. Забуває про час, турботи і хвороби. Пані Ольга зізнається, вишивання приносить їй неабияке задоволення. Як я вишиваю образ, то я можу не їсти цілий день. Я можу не їсти. Я така захоплена шиттям, що я така цікава закінчити ту квіточку, чи той кузик, що я шию, що я не можу його лишити. Я хочу вже, бо я хочу вийти, який він буде. Свої ікони майстриня не продає, дарує дітям та онукам. Каже, кожна із цих робіт – частинка її душі. Кажу, що не продаєш? Я би не продала, бо я в кім склала свою душу, а я візьму ту якусь пару рублів, воно розменеться, а все. Кожну ікону жінка ретельно вивчає, а потім переносить на полотно. Довго вивчає нитки, аби якнайкраще підійшли. Я складаю 5 кольорів, бо то в кожнім є 5 кольорів вишитів. Я складаю один за другим так, аби один був так, аби воно злилося майже в один. Аби не відрізнявся той кольором, той темніший, а той блідіший. Пані Ольга вишиває завжди, навіть коли хворіє, та голки з рук не випускає. Я лежала, що я була хвора, вже 2 роки інфаркт, то я лежала і я так коліна до гори і так на подушці, і я вишивала. Вишивала й тоді, коли син пішов на війну. Той рік згадує сльозами на очах. Каже, якби не полотно, не знає, чи пережила б. Дуже переживала, молилася. Цілий рік, як він там був, я не ставала давати за його здоров'я до церкви. Кожну неділю, кожну неділю. А тоді щось вишивали? Вишивала. Зараз її домівка нагадує радше музей. Тут вишивані рушники, десятки картин. Кожна із цих робіт для пані Ольги – цілий світ. З власною історією, спогадами та переживаннями. Їй ще багато треба вишити. Каже, хоче, аби уся її велика родина мала вдома вишивані ікони. Бо вони бережуть і додають наснаги. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини. Телеканал «Раї».